Інструктори громадської організації «Рівне та КМЕТ» провели тренінг для працівників Центру надання адміністративних послуг з метою навчити їх правильно надавати першу домедичну допомогу у разі виявлення ознак інсульту. Сьогодні це дуже важливо, тому що якщо взяти статистику в Україні, з усіх 100% тих людей, в яких стався інсульт, 40% помирає, 40% лишається з інвалідністю і лише 20% повертається до звичного життя. Фахівці Рівне та КМЕТ зазначають, першими ознаками інсульту є раптове порушення мовлення та асиметрія обличчя, запаморочення, погіршення зору, слабкість чи оніміння кінцівок. У разі виявлення хоча б одного із цих проявів потрібно негайно телефонувати 103. Адже людина з інсультом, яка отримає кваліфіковану медичну допомогу протягом перших 4-5 годин, має більше шансів повернутися до повноцінного життя. Перше – бік, це баланс. Тобто людина втрачає рівновагу. Далі літера «і», англійська «і», «eyes», тобто «очі». Це диплопія, двоїння або мерехтіння, або ви нечітке бачите зображення. Далі «f» англійська «face». Це перекос обличчя. Це також ознака інсульту. Працівники ЦНАПу кажуть, що така інформація була для них безумовно корисною. Адже на сьогодні інсульт – це досить поширене явище. Тому важливо не розгубитися та своєчасно надати домедичну допомогу. Прохідність нашого центру в день – це 1,5-2 тисячі клієнтів. Як молоді люди, так і люди поважного віку. І тобто, ну, в наш час це потрібно знати. Люди постійно приходять, звертаються, і щоб якщо щось з людиною стається, ми бачимо якісь дії в неї незвичні, то тоді, щоб зразу виявити в перші хвилини дану проблему і вчасно звернутися за допомогою до медичних закладів. Пацієнт з інсультом. Розрахунковий час прибуття 2 хвилини. Ми можемо відразу потрапити до відділення рентгенології. Сідай у машину. Я відвезу тебе до лікарні. Лікар чекає біля томографа. Поспішаймо. Коли ми приїдемо туди, я залишу тебе в приймальному відділенні та припаркуюся. Пане Коваленко, скажіть, будь ласка, скільки ви важите? Я дуже сподіваюся, що до нас хтось скоро підійде. Не чекайте. Дійте швидко і подаруйте людині другий шанс на життя. Додамо, щороку в Україні стається до 150 тисяч інсультів. Він відноситься до невідкладних станів, тому в жодному разі не можна зволікати, а одразу надавати допомогу тому, хто її потребує. Яна Євтушок, Павло Стецюк. У ритмі подій.